Залишилося кілька днів до довгоочікуваного підйому зарплат. Оклади підвищать усім, от тільки багатьох ці надбавки лише роздратують. З 1 грудня в Україні виросте мінімальна заробітна плата з нинішніх 1450 гривень до 1600. Найменше доплатять прибиральницям, медсестрам та кондукторам. Їхня зарплата виросте всього на 80 гривень. На 250 гривень виросте мінімалка вчителів та лікарів-терапевтів. Хірурги вищої категорії, професори та директори шкіл матимуть з наступного місяця на 400 гривень більше. А от декани та ректори вузів отримають надбавку розміром 650 гривень. Такі цифри днями оприлюднили у Міністерстві соціальної політики. Там додали, що з 1 січня малооплачувані професії виростуть в ціні майже вдвічі. Адже з 2017 року мінімалка не може бути меншою за 3200 гривень. Але з урахуванням усіх податків на руки люди отримуватимуть близько 2600 гривень. Добре там, де нас нема. Кожен 30-й українець шукає притулку за кордоном. Стільки біженців з України світ не бачив за всі роки нашої незалежності. В ООН підрахували, скільки українців намагаються втекти з країни, чи вже її покинули. Цифра приголомшує. Майже 1,5 мільйона наших громадян просять притулку за кордоном. Для порівняння, це більше, ніж усе населення Естонії. Найбільше українців поїхало в Росію. На другому місці – Білорусь. Також кількасот біженців з України розбрилися по Молдові, Угорщині, Румунії та Словаччині. Окрім того, країни Євросоюзу отримали від українців майже 27 тисяч заявок на міжнародний захист. Країна сіла на валізи після буремних подій 2014-го. За рік до того, за даними ООН, шукали притулку на Заході всього 700 українців. Євробачення 2017 заривається у паперах. У нас хочуть відібрати головний пісенний конкурс Європи. Усе через неорганізованість чиновників та бюрократичну тяганину. У жовтні Європейський мовленнєвий союз як власник бренду Євробачення вже показав Україні червону картку стосовно проведення конкурсу. Уже тоді терміни підготовки до Євробачення стояли на критичній межі. Днями власники конкурсу знову розкритикували Україну. Тепер мовленнєвий союз нарікає на глобальну бюрократію, недосконалість законодавчих актів та недбале ставлення до конкурсу деяких чиновників. Натомість організатори Євробачення в Україні запевнили власників бренду, що їм вдалося скоротити відставання у підготовці конкурсу з 3 місяців до 1. Остаточне рішення щодо українського Євробачення ухвалять 8 грудня.